Дорогі українці, по-перше, хотів би подякувати вам за вашу мужність та єдність у такий складний час. Ми сильні, єдні та непереможні у ці дні. Російські війська, щоб досягти своєї загарбницької цілі, ракетно артилерійськими ударами по Україні шкодять нашому довкіллю. На жаль, окупант не думає про наслідки, про те, що повітря, річки та довкілля не мають кордонів. Він безжально руйнує наші екосистеми. При Міндовкіллі 24 на 7 працює оперативний штаб. Його мета це контроль екологічної безпеки країни, збір та узагальнення всієї інформації про техногенні та інші надзвичайні ситуації внаслідок війни з окупантами. Лісівники, водники, державні екологічні інспектори, працівники об'єктів продозаповідного фонду цілодобово тримають руку на пульсі та готові невідкладно реагувати. Усі техногенні та інші надзвичайні ситуації внаслідок війни з окупантом швидко локалізовуються та наразі не несуть загрози здоров'ю українців. Ми об'єдналися з усією українською екоспільнотою, аби захистити довкілля України від окупанта. Вже сформували перелік усіх міжнародних договорів, угод і конвенцій, учасником яких поки що залишається країна-агресор. Маємо чітко та якісно підготувати матеріали до міжнародного суду ООН для повної компенсації шкоди, нанесеної довкіллю, аби агресор відповів за все. Для цього Державна екологічна інспекція в режимі 24 на 7, там де це можливо, попередньо обраховує збитки від агресивних дій окупантів. Ми робимо фото та відеофіксації для повної компенсації шкоди, нанесеної довкіллю. України окупантами, якщо розрахунок провести неможливо, ми фіксуємо факти для подальшої роботи. Внаслідок військових дій та бомбардування інфраструктурних об'єктів на сьогодні найбільшого впливу зазнає на жаль атмосферне повітря та земельні ресурси нашої країни. Неконтрольовані викиди в атмосферне повітря внаслідок горіння, у тому числі горіння нафтопродуктів, завдають локального впливу на прилеглі території. Інформація щодо руйнування об'єктів підвищеної небезпеки, які можуть призвести до довготривалих екологічних катастроф, наразі відсутня. У цілому екологічна ситуація залишається контрольованою. Державне агентство зони відчуження фіксує перевищення норми радіаційного впливу на території 10-кілометрової зони відчуження в районі розташування Чорнобильської АЕС. Проте українцям. Які не перебувають у безпосередній близькості, радіація не загрожує. Ближче до 30-кілометрової зони радіаційний фон знижується до встановленої норми. Запевняю, усіх наслідки для довкілля будуть зафіксовані та покладені у загальний кошик втрат від агресії Росії. Окупант заплатить за все. Україна вже проінформувала МАГАТЕ про захоплення расистами зони відчуження та фактичну втрату контролю над ядерними і радіаційними об'єктами у Чорнобилі. Зазначені дії окупанта є прямим порушенням Женевської конвенції. Україна звернулася до Європейського союзу щодо відмови від купівлі та використання російської лісопродукції. Ми через Міністерство закордонних справ України направили звернення до Ради ЄС щодо заборони імпорту російської лісопродукції та виробів з деревини. Жодне російське дерево не повинно фінансувати шалену руйнацію в мирній країні та екологічні катастрофи у всьому світі. Фактично, наразі купівля російської лісопродукції та виробів із деревини це підтримка смертей та руйнувань в Україні. Також міндовкілля підготувала звернення до лісової опікунської ради та програми затвердження лісової сертифікації щодо негайного анулювання усіх сертифікатів ведення лісового господарства та ланцюжка постачання для компаній окупанта. Нас підтримує міжнародна спільнота. Голова наради сторін Орхуської конвенції Аурімас Саладзіус 1 березня. 2022 року звернувся до міністрів закордонних справ усіх сторін Конвенції із закликом підтримати захисників довкілля в Україні та забезпечити їх захист відповідно до вимог Конвенції. Перемога буде за нами! Слава Україні!